YouTube-канал «Корисні поради» та «Ланігай» пропонують вам музичну казку про дівчинку Женечку. Добрий вечір. Починаємо наш домашній музичний театр. Мене звати Алла Мігай, я композиторка-поетка, телеведуча, казкарка і ваша тьотя Алла. І ще раз граю ступ. Дітки послухають ступ. І підійдуть до моніторів разом з батьками, з бабусями, з дідусями. Бо сьогодні в нас буде ще одна казочка про дівчинку Женечку. Була собі така дівчинка, Женечка. Вона була не дуже слухняна, але старалась. Якось мама попросила Женечку піти в магазин і купити бубликів до чаю. А скільки треба було бубликів? Давайте порахуємо. Один бублик для мами, другий бублик для тата, третій для Жені, четвертий для братика Женечкиного, так? І п'ятий для бабусі. П'ять бубликів, так? І сказала мама: дивись, не рахуй гав, не дивись по боках, а іди в магазин і назад. Бо вона дуже знала про те, що Женя така була жива дівчинка, вона любила відволікатися на все цікаве, що навколо бачила. Ну і пішла Женечка до крамниці, іде собі, прийшла, купила бублики в в'язочку, іде назад, бублики в неї на мотузці качаються, за Женею собачка ув'язалася, іде собачка, гризе бублики по дорозі, якась собачка Жені не бачить. Вона не бачить, тому що вона рахує гав. Одна гава, друга, третя, четверта, п'ята каже: кар! Женя побачила, їй каже: кар! А потім щось не так, дивиться, щось не таке легеньке. Оце мотузочка така легенька в неї. Що таке? А де бублики? А бубликів нема, бо собачка вже доїдає останній бублик. Боже, що ж я мамі скажу, каже Женя, і побігла за собачкою. А собачка від неї. Женечка захекалась, а собачка теж. І раптом собачка юркнула кудись у якусь шворку і зникла. Озирнулася Женя і не розуміє, куди ж це вона попала. Якийсь незнайомий район. Де ж це вона є? Ніколи тут не була. Якісь хатинки стоять, якісь квіти ростуть, ніби в якесь село вона потрапила. І стала кричати: допоможіть мені, допоможіть мені. І тут з будиночку, з маленького будиночку вийшла маленька бабця. І каже дівчинка: чого ти кричиш? Бабуню, я купила бублики, а собачка їх з'їв. І тепер я не знаю, що я мамі скажу. І ще я заблукала, і де я опинилася, не знаю. І заплакала. Ось така пісенька, давайте все співаємо. Кап-кап-кап, кап-кап-кап, котяться сльозинки. Кап-кап-кап, кап-кап-кап, де моя хати? Заплакала Женечка, і бабусі стало шкода такої маленької дівчинки. А це була не проста бабуся, це була чарівниця.
чарівниця. І вона сказала: дівчинко, я тобі допоможу. Я тобі подарую квіточку. Квіточку, семиквіточку. Дуже гарну квіточку я тобі подарую. Тільки в мене тут 5 пелюсточок, а у бабусі було 7 пелюсточок. Така гарна квіточка. 7 пелюсточок. Бачите, от 7 пальців, у мене 7 пелюсточок на квітці. Будемо рахувати сьогодні. Ну, що мені квіточка, каже Женя? Ну, як вона виправить моє становище? А це не проста квітка, а чарівна. Як ти зірвеш одну пелюсточку і загадаєш бажання, то воно відразу виповниться. А як це зробити? Дуже просто. Треба заспівати пісню. Ти, пелюсточко, лети за далекі світи, через море і поля, де скінчається земля. Як повернешся, зроби все, що я скажу тобі. Ось така проста пісенька. А потім загадуй своє бажання. Клас, сказала Женя, і вирішила відразу спробувати. І заспівала, і ми з нею. Ти, пелюсточко, лети за далекі світи, через ріки і поля, де скінчається земля. Як повернешся, зроби все, що я скажу тобі. Зроби, пелюсточко, так, щоб я опинилася дома, і щоб у мене були усі-усі бублики, сказала Женя. І раптом опинилася у себе дома. От такий чарівний звук я знайшла. Добре. Ось так. Думаю, ну, справді чарівна квітка. Не обдурила бабка. Хороша бабка, чарівниця. І вирішила вона поставити цю квітку в вазу, щоб та не зів'яла. У мами Жені була дуже красива ваза. Вона стояла високо-високо на шафі. Треба було її звідти дістати. Женя поставила стіл, присунула стіл. На стіл поставила стілець, на стілець табуретку, бо вона маленька була, дівчинка, вона не могла досягнути аж до верху шафи. І полізла на стіл, на стілець, на табуретку, а тут ця вся конструкція захиталася, Женя ухопила вазу, і разом з вазою вона впала на підлогу. Ваза що? Розбилася. О, мама почула на кухні. Каже: Женя, що там розбилося? Це не моя улюблена ваза. Ні, мама, все нормально, не переживай, сказала Женя. І швиденько зірвала другу пелюсточку. А скільки в неї лишилося? Давайте порахуємо. Було 7, а вона зірвала вже 2. Лишилося 5 пелюсточок. І заспівала. Ти, пелюсточко, лети за далекі світи, через ріки і поля, де скінчається земля. Як повернешся, зроби все, що я скажу тобі. Зроби, будь ласка, так, щоб ваза була ціла і не розбита, сказала Женя. І ваза чарівним чином зібралася і заблищала на столі. А Женя взяла свою чарівну квіточку і сказала: «Мама, я піду гулять!» І пішла на вулицю гуляти. Вийшла на вулицю, а там хлопчики граються. Вони граються у полярників. Хто такі полярники? Це ті, хто працює в Антарктиді, де цілий рік зима і холодно, і живуть білі ведмеді. Женя підійшла до хлопчиків і каже: хлопці, я хочу з вами грати в полярників. Ха-ха-ха, сказали хлопці. Дівчат на північний полюс не беруть.
А що ж мені робити тоді? В Антарктиду теж не беруть. А що ж мені робити? Іди он з дівчатами, бався. А я хочу бути полярницею, сказала Женя. І зірвала третю пелюсточку. Третю, так? В неї було сім. Три вона зірвала. Скільки в неї лишилося? Рахуємо. Ага, правильно, порахували молодці малята. Зірвала і сказала: ти, пелюсточко, лети за далекі світи, через ріки і поля, де скінчається земля. Як повернешся, зроби все, що я скажу тобі. Хочу бути в Антарктиді, сказала Женя, і раптом опинилася в легенькому квітчастому платячці. Вона опинилася там, де ніколи не буває літа. Там, де сильно-сильний мороз і задув вітер. Вона відразу змерзла. Змерзла, потікли з неї сльози, потікли соплі. Що робити? І навіть оця сопля, яка з носа вилізла, вона замерзла і перетворилася на бурульку. От. І раптом вона побачила, як на неї насувається троє ведмедів. Ведмедь тато, ведмедиця мама і маленьке ведмежатко. Білі, здоровенні, злі і голодні ведмеді. А пальці замерзли, вона не може відірвати ніяк, не може відірвати пелюсточку. Відірвала і бігом, тремтячим від холода, голосом заспівала: ти, пелюсточко, літи за далекі світи, через ріки і моря, тя-тя-тя-ля-ля, як повернешся, зроби все, що я скажу тобі. Хочу бути вдома, хочу бути вдома у дворі. І тут же вона опинилася. Де? У дворі, там, де хлопчики грали в полярників. І каже: ага, хлопці, а я вже була на Північному полюсі. Хлопці кажуть: не бреши, хто тобі повірить? Ну як? Дивіться, у мене от навіть на носі бурулька. Але бурулька вже розтала. І так вона нічого не змогла довести, що вона вже побувала там, де білі ведмеді живуть. Ну і добре, піду до дівчат. Підійшла вона до пісочниці, там, де грали дівчатка у ляльки. Вони їх одягали, роздягали, вони їх поїли, годували. Ну, звичайні дівчачі ігри, так? От. Ну, женечка підійшла, каже: дівчата, хочу з вами дружити, давайте будемо разом гратися. Вони кажуть: а в тебе лялька є? Вона каже: ну, є тільки вдома. Ну, вдома і грайся. А ми новеньких ми в гру не беремо. До побачення. Розсердилася Женя і каже: ах, так? А я якщо захочу, то всі іграшки світу будуть мої. І відірвала п'яту пелюстку. Було сім. І п'яту відірвала. Скільки в неї лишилося? Скільки лишилося? Хто вміє рахувати? Добре. І сказала: ти, пелюсточко, лети за далекі світи, через ріки і поля, де кінчається земля. Як повернешся, зроби все, що я скажу тобі. Зроби так, щоб усі іграшки світу були мої. І що почалося? Як почалося таке, з неба стали падати іграшки просто на голову. Падають іграшки, м'ячі, ляльки, кубики, лего-конструктори, ляльки Барбі. Залізні дороги, які ще бувають, тільки підказуйте мені, я вже не знаю, я вже давно не граюся. Коротше кажучи, всі іграшки світу падають велосипеди. І вже весь двір заполонили ці іграшки і покотилися на вулицю. А там машини, а там тролейбуси, а там зупинився рух на дорозі. Міліціонери свистять, люди кричать, а іграшки сипляться на голову. І засипляться.
посипали навіть Женю, і виглянула вона з тих, з-під тих іграшок, і квіточку дістала, і швиденько закричала: «Ти, пелюсточко, лети за далекі світи, через ріки і моря закінчається земля. Як повернешся, зроби все, що я скажу тобі. Нехай всі іграшки вернуться в свої магазини! Скоріше!» І вони вернулися. А це була шоста пелюсточка. І залишилася в неї скільки? Вірно, залишилася в неї одна пелюсточка. О, стало сумно дівчинці, що робити, щоб таке загадати. І де вона з цією квіточкою, з цією пелюсточкою і думає: оце зараз куплю багато-багато морозива. Ну і що? Ну з'їм я морозиво. І що в мене залишиться? Нічого. А якщо я куплю кілограм цукерок і ще й халви? Ну з'їм я це все. Ну і що в мене буде? Нічого. І так ніяк вона не може придумати, на що їй та пелюсточка, на що їй оце останнє бажання. Підійшла до сусіднього двору, там стоїть лавка, а на лавці сидить хлопчик. Вона підійшла до хлопчика і каже: «Хлопчик, привіт, я Женя, а тебе як звати?» «А я Вітя», каже хлопчик. «Давай з тобою пострибаємо, давай. Пострибаємо, побігаємо, бо сумно мені». Вітя каже: «Ти знаєш, Женя, я б з радістю з тобою пострибав, але у мене ноги болять, я хворію. Я можу тільки або сидіти, або лежати. Ти можеш зі мною разом посидіти, і ми просто поговоримо». І тут Женя зрозуміла, навіщо їй лишилася одна пелюсточка. Вона ж може допомогти цьому хлопчику, вона ж може його зцілити. І вона взяла тремтячою рукою останню сьому пелюсточку і сказала: «Ти, пелюсточко, лети за далекі світи, через гори і поля, де скінчається земля. Як повернешся, зроби все, що я скажу тобі». Зроби, пелюсточко, так, щоб хлопчик Вітя видужав і міг зі мною побігати і пострибати. І пелюсточка влетіла, а хлопчик раптом встав з лавки і каже: «Ой, я встав, я можу ходити, я можу бігати». І вони почали разом бігати, навдоганялки грати. Хто кого доганяє, той виграє. Така стара відома казочка, але я її дуже... Це не моя казочка, я забула, хто написав, який письменник, але дуже хороший письменник написав цю казочку. До речі, можна подивитися в інтернеті. От, а я просто пісню переклала українською, щоб цю пісню співали і задумалися. І задумалися. От що б ви зробили, якби у вас була квітка-семіквітка? Які б ви сім бажань загадали? От мені цікаво. Я, наприклад, знаю, що б я загадала, але вам не скажу. А ви мені не пишіть. Добре? Мені дуже цікаво, про що зараз думають наші діти і їх батьки. А тепер настав час колисаночки. І я вам заспіваю колисанку, яку ви ще не чули. Вона називається «Зоряна колисанка» на вірші Тамари Коломієць, яка увійшла до цієї книжечки. Бачите, така гарна книжечка. «Я по вулиці іду, там хлопчик Вітя, мабуть, і в нього песик». Ця книжечка, тут багато пісень для діток з нотами і з фонограмами, і одну з них я вам заспіваю колисаночку. Ви слухаєте? Вона дуже проста. Хто це з вечора до ранку? Забула?
хто це з вечора до ранку? Так, зараз ми подивимося. Хто це з вечора? Грає зорям колисанку. Ось вона. Так, книжечка-підказочка. Ставай сюди, щоб тютяла не забула. Починаємо спочатку. Хто це з вечора до ранку грає зорям колисанку? Цілу ніч, цілу ніч до вітриська, на горищі з будину в удутку свище. Цілу ніч, цілу ніч. Ведмедиків, ляльок, і заколисуємо разом, да? І співаємо. Хто це з вечора до ранку грає зорям колисанку? Цілу ніч, цілу ніч до вітриська на горищі в бузину. Баєнькі. Усім баєнькі. Добренько.